Друзі, всім привіт! З вами Гусочка. І я, відверто кажучи, вже не могла дочекатися, коли ми з вами продовжимо грати в Hogwarts Legacy. Так, мені сподобалася попередня серія і, в принципі, весь розвиток подій, що просто хотілося чимнайшвидше продовжити це все. Отже, ми в Хогвартсі, наскільки я пам'ятаю, нам потрібно буде знайти нашого друга. Ой, ми не туди прийшли. Знайти нашого друга, і в нас з ним є якісь справи. А ще ми вивчили інсендіо. Вивчили ми, значить, інсендіо, і тепер ми можемо щось підпалити. Або когось. О! Це був ельф? Це був ельф, містере? Ревеліо. Містере Слизерин. Це був ельф чи ні? Ой, ми прийшли до когось в кімнату, так? Ми прийшли в кімнату, а ми мали прийти не в кімнату, ми мали взагалі вийти звідси. Так, окей, давайте ми... Ми нічого не відстежуємо. Ага, я зрозуміла. Я зрозуміла. Завдання. Ну, от сюди потрібно, власне. Ми біжимо говорити з Себастьяном. Я в попередній серії подумала, що було б логічно завершувати якісь наші нічні серії. Добрий день. Якісь наші нічні серії саме в гуртожитку Слизерина. Оскільки я дуже сильно була здивована, коли вона, власне, когось чекала для завдання і вставала з підлоги, ніби вона просто там спала. Тому спати тепер вночі, принаймні, вона буде... Дуже красиво. Принаймні, вночі вона буде спати в гуртожитку. Отже. Я буду трошки робити скрінчики, тому що потрібно якось робити класні... Настільки класні прев'ю, наскільки я можу це зараз робити. Тому біжимо. Порошком я користуюсь додаткове завдання. Десь тут, піді мною. Візьмемо? Порошком я користуюсь рідко, тому що, власне, от тоді всі ці завдання будуть пропускатися і так далі, і тому подібне. А хочеться ж зробити все. Зробити все і пройти всю. От знову будемо зараз чекати. Ну, чекаємо тоді. Ну і де він? О. Та ладно, ти що, знов залагало? You wanted to speak I with did. me? Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. Та. Ми таке вміємо. Oh, that's nice to hear. I've had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Ну, типу, давайте ми його не будемо підстьобувати, тому що в кожної людини свій страх. Хтось взагалі боїться, коли до їхніх кінцівок торкаються. Ну, тобто, в кожного свої умовні дивацтва, тому я не думаю, що його треба стібати. Хоча як слизеринець, ми б мали його простібати. Мали.
Але ж в душі ми Рейвенкло, тому ми не будемо Oh, знущатися they над seem людиною. innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskeen Dunkeen. Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Дуже мило. Перше, мені сподобалося, що до професора Гарліка переклали як професор Чесник. А по-друге, дуже мило чужими руками вугілля загрібати. Ну, тобто, тебе всі стібуть, ти дійсно боїшся, ми прекрасно тебе розуміємо і ми тобі щиро співчуваємо. Але ти хочеш, щоб ми ризикували своїм там здоров'ям, умовно, і попензлювали в якийсь невідомий коридор тобі щось принести, бо тобі треба відбілити репутацію. Ну, таке собі. За What безкоштовно sort я of б це не plant should I робила. expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. Ну, давайте Very well. спробуємо. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. Та, у I shall вічному be боргу forever in по-любому your debt. будеш. Це навіть не обговорюється. Я сподіваюся, нам за це щось дадуть, окрім досвіду, тому що справа Hidden виглядає досить, herbology corridor. виглядає досить Sounds intriguing. небезпечно. Так, тут ніякі книжки не літають. Ото знаємо ми. До речі, якщо ви дивились проходження за інші факультети, тут вниз, за інші факультети, напишіть в коментах, до речі, наскільки відрізняються, напевно ж, додаткові завдання, навряд чи основна лінія буде відрізнятись. Наскільки різняться, власне, завдання і їх кількість, тому що я не пішла до Рейвенкло. Знову? Ну він тебе ж знову розфігарить. Я не пішла до Рейвенкло тільки тому, що я переймалася, що буде дуже маленька кількість завдань, а хотілося пограти з найбільш умовно наповненим сюжетом. В Гриффіндор я щось не дуже хотіла, тому що мені здається, що за Гриффіндор грали всі. Гафлпаф мені просто якось не дуже сильно імпонує. А от як альтернатива Рейвенклову Слизерин, мені здавалося, що буде достатньо цікаво. Ти дихаєш? Ти живий? Прикольно. Accio! Зібрали сторіночку, вже не дарма прийшли. І що? Ага, і це тут щось потрібно знайти, я зрозуміла. О! Бджоли? Revelio. І попаточники. І попаточники – це чарівні комахи, що літають, що виробляють патоку. Які літають та виробляють патоку, яка при вживанні в їжу викликає меланхолію. Вони харчуються кропивою і гніздяться у темних та затишних місцях. На жаль, відомо, що вони заражають вулики, згубно впливаючи на мед усередині них. Це щось схоже на трутнів. Так, ну в нас типу завдання тут, я так розумію. Але що тут? Це нічого тут не бачу такого надприроднього. Можливо, нам десь зайти треба, а я як завжди... Ага. А я як завжди не догледіла. Ну тут досить симпатично, я вам скажу навіть.
Дівчинка з дзвінка тут живе, чи що? Використати? Ага, нам, по-моєму, що використати. These dry vines are one spark away from becoming kindling. Підпалити. Ау. Incendio! І що? Ну, ми ж зрозуміли твій натяк. Підпалити. Ну, вона не використовується. Revelio! Крутиться забавно. А чому? Incendio! Ну, це явно щось тут треба. Accio! Ой, не то. Incendio! Ну, щось вона не використовує. Напевно, мені все-таки чогось бракує. А. Ну, мозгів іноді. Іноді мені бракує мозгів. А може там теж треба було затиснути фе. Повернемось, спробуємо затиснути фе. Просто натискаючи фе, воно... This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Нічого собі. Ой, якісь миші. Devil's snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Це я пам'ятаю, це з другої частини Гаррі Поттера. Коли вони вже були в потаємній кімнаті. А що тут можна знайти взагалі? Чекайте. Incendio! Ага, ми можемо тут про інцендію зробити. А як туди добра... Ага. Accio! Ой, не туди, не туди. Ось нам сюди треба. Та ні. А, можна нам розбігтися. Геніально. Lumos! Ага, тут немає нічого, я зрозуміла. Погнали. Так, тут теж завалено. Ну, слухайте, виглядає не так страшно, якщо грати. Якщо там бути, то, я впевнена, виглядає досить моторошно, насправді. Тут нічого немає. Фу-фу-фу. Incendio! Ну, ми так тут наслідили, Lumos. насправді, але ж зараз як дадуть нам по голові. Lumos. Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Incendio! Назбираємо ще тут чогось. Ну, слухайте, вже не дарма пішли. Малинове вбрання. Так, ми вийдемо звідси, обов'язково це все переглянемо, насправді. Lumos. Тому що, ну, як мінімум, це цікаво, що ми тут познаходили. Так, погнали далі. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Блях, а як же ж? Це ж вмерти можна. Ти що, сумасшедш? А який чікнути? Incendio! Грошики якісь знайшли. Lumos. Зібрати. А, вона нічого не зробила? Дивно. Я би зробила. Вийти в теплиці. Так, можливо, ми зараз назад, до речі, збігаємо. Тому що цей... Може, там теж треба було F затиснути, а мені трошки не хватило інтелекту, щоб це зрозуміти. Як тут красиво! Ой! Ні-ні, не хочу, дякую. Трошки подібоширимо в теплицях. А чому він... То теж мені, а чому він не міг зайти в теплицю і взяти необхідну йому річ там? Ну, тобто, по факту... Щось дуже епічне знайшли. Така епічна музика. Тому що, власне, ну, ніхто б ж не здогадався, що він не був там, або що, ну, ця рослина виглядає точнісінько так само, як рослина у теплиці.
І об'єктивно, ну, нікому не завадить сказати, що, мовляв, хлопче, давай відверто, ти нікуди не ходив. Тут просто сходи, я зрозуміла. Відверто, що він нікуди тут не ходив, нічого не робив. Ну, самі розумієте. Дуже дивне завдання, ну але он. Сливи цепеліни. Ці схожі на редиску помаранчевого кольору фрукти ширяють ногами, коли виростають. Дехто вважає, що вони можуть загострювати сприятливість людини до всього незвичайного. Ясно. Можна ще щось зібрати тут? Ага, не можна. Раз, біжимо. Так, ми б десь... ми, напевно, звідси би і не спустились. Чи спустились? Слухайте, а вона така величезна насправді. Ця теплиця, ну прям джіджанська. Прям дуже гігантська. Але вже вихід. До речі. І знаєте, нас майже непомітно. Просто хтось ширяється там зверху. Бігає, нічого не робить. Але це не ми. Добрий день. Я тут трошки... Ага. Дерево в теплиці. Це гігантське дерево стоїть у центрі теплиці Гогвартсу. Його система коріння настільки ж глибока і заплутана, як і підземелля нашої школи. Кмінчики бавляться. Ну це вхід до таємної темниці, підземної темниці. Тут замок, а тут можна зайти. О, тут ще можна щось зібрати. Не можна? Що ти дивишся? Ну, що дивитися? Слухайте, прям дуже красиво. Мені дуже подобається. Ой, що вийшло. Дорога професор Гарлік, як мило з вашого боку згадати, що я люблю полуницю. Не дивно, що магли обожнюють ці запашні ягоди. Щоб ви не вирощували, все виходить відмінної якості. Від триличу до ягід. Дуже сподіваюся, що під вашим керівництвом моя племінниця теж освоїть цю навичку. Ленора у вас душі не сподівається. Впевнена, як і всі інші. Тут дуже такий дослівний переклад, але, знаєте, будьмо вдячні за хоча б такий від прихильників та фанатів, тому що, відверто кажучи, не маючи жодного, цей сприймається досить навіть непогано. Так. Що в нас тут? А тут у нас, напевно, вже вихід звідси, так? Чи ні? Ревелія. Та, чекую. А де вихід? Власне кажучи. Ніби вийти. Ага, ось тут. Я зрозуміла. Дякую. Дякую, що підказали. Нам сюди. Блін, ну дуже красиво. От я б на якусь, напевно, травологію походила, зважаючи, що воно все в такій красі. Не знаю, як оце можна встояти. О, всі вже з мітлами ходять. Можливо, можливо, нас теж колись навчать літати. Ну, пасувало би. Що це таке? Так, що воно хоче з мене? Нічого не працює. Так, побігли. Побігли, у нас дуже важливі справульки. Ой, перебігли. Буває. Have you found anything to prove my bravery yet? Я знаю ці пісюлечки. Таку отримував Рон Уізлі. Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Ну, ми собі знайшли там одягу трошки, тому давайте віддамо той листок. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkeen for good when I show everyone in the common room tonight. Yep. This'll show everyone how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Я гадаю, що прізвиська... Thank you for all of your help.
Від прізвиськ No more puffskein dunking позбуваються for me. трошки. О, ще й шмотку, да, давайте переглянемо. Я насправді вважаю, що від прізвиськ треба позбуватися трошки інакшим, боже ти мій, трішки інакшим чином. Ну, тобто те, що ти не зрозуміло, де дістав собі якийсь листок. Ну, це, якщо люди вже звикли тебе так називати, то вибач, але це буде з тобою forever, так би мовити. Ой, цей симпатичний. Смішний, з кордупликом таким на голові. Так. І нам дали мантію, якщо я не помиляюсь. Ні? А ось він так. Ой, симпатично, дивіться, гарно. Але ми бігаємо за цією поки що, вона нам пасує більше. Так. А, я хочу подивитися на нього, а як глянути? Чекайте. Оу! Це оця, напевно, буде штука гарно дивитися з ним. Слухайте, а може поки так побігати? Досить непогано виглядає. Начебто. Давайте глянемо. Ну, таке. Ну, непогано, слухайте. Але вона відразу стає якоюсь женщиною. Мені не подобається. Тому все-таки її перевдягнемо. Спорядження. Значить, тут ми вдягнемо назад нашу якусь спідничку. Де вона? Ось цю. Ну, хоча це, до речі, теж досить пристойно виглядає. І ось цю мантію. Поки що побігаємо з нею. Це все, звісно, дуже цікаво і той. Але якось не хочеться її вдягати в якийсь короткий піджак і говорити, що це мантія. Бо це ж не мантія виходить. Так, давайте далі до Себастьяна. Сподіваюсь, по дорозі. Що це тап? Що це в нас з'явилось? Я сподіваюся, що по дорозі ми не зустрінемо ніяких додаткових завдань, щоб не відволікатись. О, не зустріли. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Ну, давайте, ну, ми ж наче друзі, я сподіваюся, нам Seems нічого he's working поганого with не зробить. Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. Portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Давайте дізнаємося, що буде, якщо What will нас happen if we're зловлять. caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Зрозуміло. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Дуже мило. Добре, що ми вибрали Thank тебе. you, Sebastian. Скласти I'll meet нам you later. компанію. Ага, і нас відразу перенесе в ніч. А я думала, ми ще побігаємо трошки. Я думала, насправді, що ми ще трошки побігаємо, пошукаємо якісь додаткові завдання, ну тобто... Але гаразд. See there? That's the door we need to reach.
And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Дуже мило. А, тобто цього було непомітно. То було помітно, а тепер це буде непомітно. Я зрозуміла. Так. Використовуйте дезілюмінаційне заклинання, щоб не виявити вас у заборонених областях. Ага. Я зрозуміла. Давайте ми тоді його поставимо. Ми його поставимо, я думаю, замість... Чого? Я не розумію, як тут спуститися, тому що нам би пасувало. Легко, давайте замість інсендіо ставимо його. Ой! Не шуми. Пішли. Якщо противники поблизу відчують щось, вони почнуть вивчати підозрілу активність. Якщо вас спіймає важлива особа, це призведе до провалу за... Скільки діє заклинання? Є якась інфа? Використати. Хтось зайшов? Що він не заходить? Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. А, не за ту шафу. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be alright. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of Дуже the мило. restricted section. Мені вже це не подобається. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Aloha Mora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Aloha Mora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. Але ми ще I не said знаємо I'd get you Лохомора. in, and I always keep my Нам, десь не word. знайшли додаткове Trust me. завдання. Що відбувається? Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. Ми дрібні крадунці. Він вже тут That стоїть. wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Куди ми? Вниз? Вниз? Дійсно? Так, вниз. Ага. Я зрозуміла. Ghost, don't let her see you. Ху-ху-ху.
жесть! Я на такому інвізі, як ніколи. Wander in the restricted section at this hour. Йой. Серйозно? Я відмовитися, основний сюжет. Злапали нас. Йой-йой-йой. Ну і від кіля нам потрібно переграти. I'll be quieter than a jobberknoll. Так. Ну не дуже здалеку, насправді. Тому окей. Цікаво, чи ми зможемо попасти в заборонену секцію в звичайний час. Так, це ми зрозуміли. Ghost, don't let her see you. Ну і так тихенько. Поки що наче все добре. Навіть говорити не хочеться все зробити дуже тихесенько. Should be in the clear. No need for us to be skulking about. Та ну нафіг. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Подивимося, що тут ще є. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Ага. Там заборонені закляття є. Не маємо на тебе вражати. Ой. Хто тут? Хто тут? Who have we here? Sebastian Sallow and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to Як можна бути таким гімнюком? going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Ну, мені здається, він нам нічого поганого не хоче. Давайте ми скажемо, що він обережний. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Фу, Себастьян. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Дивіться, ну з цим, до речі, теж якось значить, можна взаємодіяти. Але я не розумію, як. Окей. Так, в нас є... Я знаю, яке в нас є заклинання. Воно у нас... Божечки, де ж воно? Ось це. Ось так, давайте поки що. Reparo. Робимо йому репару. І йдемо далі. Revelio. Нічого немає. Пішов. Ага, от сюди, я зрозуміла. На всякий випадок, давайте все ж таки в інвіз. Бо я не знаю, де тут ще хто може бути. Не хотілося б перегравати ще разочок. Слухайте, так, тут
Темінь така, Lumos, що нічого не видно. До кінця... of course. Traces of ancient magic. До кінця There must be more to this room. Invisible не вийде бути. That's it. І що це? Нам сюди? Ви впевнені, що нам туди потрібно зайти? Окей, давайте зайдемо. І що? Я зрозуміла. Що це смішно йде? Ой. Щось схоже ми вже бачили, наче ні? Where might this lead? Цікаво. Lumos. Угу. І що робити? Reparo. Нічого, я зрозуміла. Accio. А як? I need to wake up that rune over there. Так, потрібно зрозуміти, але... Поки що нічого не зрозуміла. Accio. А можливо інше заклинання? Чекайте. Що ми ще тут знаємо? Може щось з оцим? Давайте спробуємо. Incendio. Ні. А, я забула. Ой. Incendio. Ні. А, все було простіше, ніж я гадала. Це було простіше, ніж я думала. Lumos. Not surprising. Guards at the ready. Ага. Ага. На того нам не вистачить, так? Protego. Incendio. А, ну нормально. Ага. Ну, вони ж наче все. Lumos. А, не все. Тут ще два є, я зрозуміла. Incendio. Protego. Щось ти про тебе, нічого не про тебе. Incendio. Ваша здатність використовувати давню магію накопичується після успішної атаки або отримання втрат. При успішному використанні комбінації, що складаються з 10 попадань або більше, створюються згустки давньої магії. Збираючи їх, ви можете значно поповнити свій індикатор стародавньої магії та відновити трошки здоров'я. Коли хоча б один сегмент вашого індикатора давньої магії повністю заповнений, ви можете використовувати нищівну давню магію, яка завдає величезної шкоди і руйнує щитові чари. Натисніть X, коли побачите підказку над головою у ворога. Lumos. Ясно. Маю відчуття, що скоро нам за це ще летить. Ой, ё-моё. Incendio. Protego. Stupefy. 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 Непогано. Непогано. О, можемо Акіо, там же ж ніби щось на Акіо схоже. Так, значить нам наразі не потрібен інвіз, але я хочу Акіо. Хочу Акіо. Accio. Ага.
Ага, ясно. Lumos. Ясно, понятно. Пулькаемся сюда. Lumos. Люмус. Люмус і побігли. Ти що? Ага, це щоб назад. Я зрозуміла. Назад нам іти прийдеться. Я в шоці. І що? І вниз? This must be the way forward. But to where? Непонятно. Lumos. Блін, страшно. І що далі? Nearly there. Best keep my wits about me. Ой, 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 ой. Чому вона впала? А, знизу. Lumos. Revelio. А, ясно. Revelio. І що? А. А! Окей. Я думала, може, все. Думала, ми знову впали. Блін, бачите, всередину. Ну, дивіться, тут якісь окуляри нам дали. Мє. Немає карти, так? А як... Дже. Нам дали окуляри якісь, але вони трошки кікішні, вони дають поганий захист. Ми можемо їх просто знищити. І все. Знайшли трошки краще. І подивитися, що тут. Сині-сірі костюми з джемп... Йо-моє. Чекайте, а що? Те? Incendio. Дуже далеко, так? Protego. Stupefy. Incendio. Ой, прилетіло щось, а я й не помітила. Хіра собі! Ви чо? Алло? Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Protego. А що ж це таке? Levioso. Accio. Incendio. Stupefy. Побігли. Треба їх трохи на якусь дистанцію. Accio. Та йой. Incendio. Tego. Stupefy. Мені хочеться ту стародавню магію дуже використовувати. Але походу прийдеться, у нас тут трошки біда. Stupefy. А що, зараз так не працює? Ой, йо-моє, та скільки ж можна? Перестань мене товкти. Protego. Stupefy. Incendio. Аж в вухах потемніло. В останньому ХП. Скільки можна? Is a book after all. Маємо нирнути, напевно, та туди? Це чаша спогадів, як вона називається, я не пам'ятаю. Сито спогадів.
Засновники Hogwartsу? Чи як? У мене аж мурашки. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Щось мені здається, що вона не дуже позитивний персонаж. Але історія цікава, цікава. Sebastian! А чи ти не в інвізі? Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But That being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. there was nobody else. I came alone. Який котик. Oh, Sebastian. What will your uncle say? А, нам вже не потрібно ховатись? Дуже мило. Цікаво, що буде з Себастьяном. Нам же ж так-то не байдуже.
Отже, біжимо до класу Фіга. Блін, можливо, не треба було хілитись, на тут повністю здоров'я відновилось. А ми всі хілочки відхилюлькали. Можливо, слід було, звісно, телепортуватися. Це нам дуже сильно зекономило би час. Куди? Так, сюди. Як сходи рипляють. Як рипляють сходи. Професор Фік! Професор Фік! Ми тут дещо дізналися. Ага, прийдеться спати, так? Я зрозуміла. Книги та негаразди. Можна так серію назвати. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Дивно, що вони мене побачили тільки зараз. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Опа-па, бракує сторінки. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Ну, це правильно. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Ось, я думаю, що якусь алохомора нас повинні навчити студенти. Тому, можливо, в наступній серії ми трошки більше побігаємо Гогвартсом, подивимось на додаткові завдання і вивчимо нарешті це таке необхідне для мене завдання. Бо стільки замків, які можна відкрити, власне, з'явилось нове завдання, але про нього ми вже дізнаємося в наступній серії. Тому не забувайте ставити... I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Зрозуміло. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі, не забувайте підписатись на канал, цим ви мотивуєте знімати далі відео, шукати нові ігри.
А з вами, як завжди, була Гусечка. Зустрінемось на стрімах або вже в наступній серії. Всім пока-пока!